Останню гру у цьому році Житомирське Полісся зіграло у Львові із місцевими Карпатами. Матч виявився своєрідним зіткненням лідерів, адже клуби йшли один за одним у турнірній таблиці. Перший тайм розпочався перевагою Вовків. А вже на 14-й хвилині команда відкрила рахунок. М'яч до воріт Карпат відправив Денис Янаков. На 30-й хвилині Карпати залишились у меншості. Олег Лень отримав другу жовту картку і залишив поле. Це і стало головним переломним моментом, запевняє тренер команди. Полісся на сьогоднішній день – це команда по підбору футболістів, скажімо так, прем'єр-ліги. В 10-х грати тяжко. Ну, але це наші помилки, ми нікого не звинувачуємо. Наша помилка – отримали вилучення в першому таймі, тому десь наш план на гру трошки мусив мінятися. Ну, але нічого, рухаємося вперед, критично нічого немає. До першого тайму додали 3 хвилини, однак рахунок не змінився. На перерву команди пішли з результатом 0-1. Та вже на 50-й хвилині гри Карпати зрівняли рахунок. Автором голу став Ростислав Тарануха. Та нічия протрималась близько 5 хвилин. Тоді ж Євгеній Морозко зі штрафного забив 2-й гол за команду Полісся. Зрештою, рахунок 1-2 став остаточним. Тренер переможців каже, грали приблизно на рівні. Як кубкова гра, бойова гра. Ніхто не хотів поступатись. І Карпати хотіли, і ми хотіли. Нам трішки більше повезло. Самі ж футболісти кажуть, особливо принциповою цю гру не вважають. Однак готувались як до кубкової. Хотіли завершити рік перемогою. Ми готувалися як до кубкової останньої гри. Ми хотіли закрити цей сезон перемогою, щоб йти без поразок та порадувати всіх. Та готові були йти вони з першої хвилини, кістка в кістку. Я не сказав би, що це вилучення якось їм помішало. Не знаю. Я думаю, що це не сильно повлияло на них. Чувствувалось, що вони грають до останнього, хотіли вирвати цю перемогу, хотіли грати до кінця, не хотіли програвати. Як результат, Полісся знову обіграло Карпати і відірвались вперед на 12 очок. Житомиряни йдуть на зимові канікули, маючи 13 перемог та 1 нічию у цьому сезоні.